Привіт, країно! В ефірі робітничий рух «Поп-конвеєр» і з вами в студії голова вечірньої зміни Дмитро Обрізан. А поряд зі мною моя надійна соратниця, товариш Поліна Лагунова. І ми вітаємо вас із початком непростих травневих застіль. Привет, друзья! Международный день солидарности трудящихся, поп-конвейер, засучив рукава, корпел над свежими новостями. О проделанной работе вы узнаете в ближайшие полчаса. Дивіться сьогодні у поп-конвейері. Світлана Тарабарова нікому не довіряє. Я практично нікого не допускаю к своєму лицу. Здоб ще здоб говорить про моду. Я не по шмоткам. Абсолютно. Я не заморачуюсь на эту тему. А пітонг про велосипеди. Їзда на велосипеді справляє на мене позитивний ефект. Відразу спадає напруження, і я почуваюся щасливим. Наступного тижня я братиму участь у марафоні. Хочу подолати 200 кілометрів. Крім того, звіт із концерту фінських рокерів Sunrise Avenue у Києві. I'm a gentleman. Поліна, ніщо не вічне. Навіть, на жаль, girls-бенди. От як ти вважаєш, чому дівочі колективи розпадаються? Я думаю, що у дівчинок закінчується істочник вдохновення або фінансування. Ну, це точно. А мені здається, що просто коли 5 суперстарс знаходяться поряд, їм просто важко бути в променях слави одна одної. От наша наступна героїня Світлана Тарабарова, колишня учасниця гурту Real O, стверджує, що вона просто духовно підросла, ну і трішечки фізично. І саме тому залишила проект Наталі Могилевської. Поп-конвеєр відвідав концерт Тарабарової із сантиметром і заміряв духовний зріст виконавиці. Десь рік тому Світлана Тарабарова наробила чимало галасу своїм виходом із гурту Real O. Продюсер гьолз-бенду Наталя Могилевська спочатку образилася, а потім пробачила дівчині і дала добро на її сольне плавання. Сьогодні Свєта самостійна дівчина. Навіть мейкап робить собі сама. Так як я практично нікого не допускаю к своєму лицу, лучше знаю, як себе накрасити. І у мене в машині є вже спеціальне снаряження. Це така полосочка, знаєте, як у шахтерів в фонарики, тільки у нас такий маленький. Маленькая ленточка, и тут фонарик. Я включаю и крашусь, потому что нет света, подсветки нет. Я крашусь и с юмором это все воспринимаю. И получается в итоге круто. На сольнику Тарабарової, що відбувся нещодавно у Києві, ніхто не танцював. Можливо, через повільні пісні, а можливо, через формат закладу, в якому відбувся виступ. Ресторан-кафе. Тож, поки публіка їла та пила, дівчина розривалася на сцені із ненав'язливою акустичною програмою. Це найнастоящий і чесний состав музики, який може бути, де слышні всі шероховатості. Ми граємо без метронома. А это значит, что все сидящие музыканты на сцене, они должны на 100% друг друга слышать и чувствовать, потому что, ну, чтобы получался единый организм. Звичайно, таке скромне шоу неможливо порівняти із виступом на великій сцені. Проте Свєта не засмучується, адже переконана, що в неї ще все попереду. А поки, аби не збитися з обраного шляху, співачка зробила собі татуювання. Вона живе зі мною совершенно недавно, з зими. Написана моя музика, моя релігія. Ну, я ж пишу, все сама творю, думаю, і тому дуже близько це мені. Це моя життя. Это единственное, что останется со мной навсегда. Поэтому там какой-то любви, не предавайся друг другу, я писать такого не собиралась.